Рыся. Рыся. Доброе утро. Гусы завтракают, индюки завтракают. Рыся моя, курильский бобтейл, занимается гимнастикой. Вуха защурила. Ты чё вуха защурила, а, рысюнь? Опа! Прыг-прыг, як зайчик. Опа! И уже. И уже на другом дереве. Да, рысь? Да, моя девочка. Ты кушать хочешь, скорее всего, да? Потому что ты бегала бы и у меня не просилася. А так просишься или на руки, или кушать. Китя мамина любима. Рисюля, що ти плачеш? О, вона хоче на руки, да? Ти на руки хочеш? Да, просися. А то ж ти як сита, ти у мене взагалі не просися, Рисюль. Бігаєш собі сама по собі. Шпаки, шпаки десь, горобці. Ага. Лови м'ясо. Десь ще птички якісь там літають, свірінькають. Буває після дождів, якісь ще солов'ї прилітають від річки. Так красиво щебечуть, так красиво співають. Дожді йдуть, трава росте, а з нею в місті і птиця. Настоящий зайчик. Рисяк. Кс-кс-кс-кс. Потому что там машина летит. Ой-ой. Кий ты весь в болоті. С Поронівки, наверное, ехал. О, дороги нема. Розмесло все. Что ты там нанюхала? Что ты так уважно нюхаешь, а, Рисюнь? Ой. Все. Пострибав мой зайчик. Сейчас время 7:30 утра, холодно, пасмурно, сонечка нема, но обещают на сегодня дощ. Ну, як же ж без него? Земля гай суха, дожди идут каждый день, значит, надо еще дощ. Жду свою маму, я быстро вправилась, благо того, что у меня есть заготовлені комбикорма, які я сделала вчера. Вот, ребята. І моя мама як іде, а я утром пасу птицю, а вона каже, ти як одеситка, тільки одесити утром виходять зі своїх домів з чашечкою кофе, сигареткою, да? І зустрічають добре утро, яке вийшло з Чорного моря. А я стою і п'ю, ребята, угадайте, що? Вот на вид таке вкусне. Надо пить його с утра. Встав, випив стакан теплой воды. Вот. А потом, пока бігом всіх накормила, повипускала, дала води, декому там поприбирала. І виганяю птицю. І тим временем ви мені кажете, Лена, коли ти все успіваєш? А ви мені скажіть, я зараз відео відснімаю просто прямо. Ну, одна тема, прямолінійна, вон даже пасу гусей чи птицю, можу відсняти, там щось розказати вам. Ви можете задавати питання, можу відповідати. Вот. І коли я раніше монтувала відео, ну, це буквально дні 10 не монтую.
есть, чтобы замонтировать видео, но не хватает просто времени. Даже лягаю спать, думаю, сейчас монтировать кибуц, и все отключилось. Значит, пишите вопросы, то есть свои предложения в комментариях, когда я монтирую видео. А я вам сейчас скажу несколько вариантов. Значит, утром, как только открыл глаза, лежал в постели, и у меня еще заряженный телефон. Опа! Опа! Эх, ты там бежит в траве. Рися! Рися! Так, во время завтрака, возможно, я монтирую. Во время обеда. Во время ужина. В то время, как я лягаю спать перед сном, смонтирую видео. Или один из ваших вариантов. Сера украинска, датский лигард, индюки, белый широкогрудый, есть черный канадский. Гусочки, он уже между ногами жирок висит. Это гусочка. Сколько это вам? 1,5 месяца ем. Брали мы десь на 9 мая. Казав продавец, что им десь 10 дней. Ну, плюс-минус там можно думать. Брали подрощенных. Брала как для мамы, получилось, что для себя. Хорошие гуси, но требуют травы, требуют пастбища. Вот такие вот, да? Каже, мы, Лена, геть корм не ему, нам только траву подавай. Тільки траву. Посиділи, поїли, подрестали і пішли опять траву гризти. В корм даю зерна смесь, пшениця, кукуруза, половину на половину, значить, премікс, премікс-концентрат сиплю. І даю, перебиваю м'ясокосну, це вони у мене їдять. І таку добавку, як ріасіл гумінові кислоти. Все. Ніякої даже і не макухи. Нічого. Індюшата кормляться так же ж само. В цьому году ніякої макухи. Я даже, ребята, макуху не даю курям. Не даю. Макуху як купляли ми до марта місяця. З марта місяця тоді, як заболіли ковідом. Все зробила корм такий, щоб без макухи. І так і видержуємо. Макуху не купляємо, тим більше, що вона подорожала. Мінус буде там, може, якийсь по м'ясу, може, щось вони не доберуть. Жиру, може, якось не доберуть, тому що нема макухи. О, пригнула. І така красива дівчинка маленька. Маленька мамина дівчинка, красавиця. Скажу вам по секрету, що не всі знають. У мене є два маленьких котика, привела мені тайга. І вона їх привела за каптілкою моєю. І я вже обнаружила тих котят, їм десь було 2 неділі. Вот. Якраз в мене перепелята лупилися на Святого Миколая. І після цього чую, пищить щось. Що пищить? Чи перепеляти залізло пищить, чи що? Потім дивлюсь коло каптілки, думаю, да що там може пищать? А, яка розтяжка. Це де така розтяжка? От така зарядка, каже, з утра, да? Там дивлюся котята. Ну, думаю, ну ладно. Пускай сидять там в каптілці. Да? А потім нам тайга принесла. Кричать, одне кричить, другого нема. Я вам покажу якось відео. Красивенькі. Назвали одного Яшка, а другого Кузя. Ну то, що Кузя, то дівчинка. Вона більш така пухнаста-пухнаста. А Яшка такий длинноволосий, похожий на мою трьохмасну лялю. Такі красиві, забавні.